почуємо в кулуарах і продовжимо. Організатор перевороту, терористка, завербована російська агентура, завдання якої хаос всередині воюючої країни. Тому банальна терористка рядиться під рятівника вітчизни. Хоче порятувати вітчизну, треба наводити порядок в країні, а не сіяти хаос за російські гроші і з російської зброї, отримані на окупованій території. Мавпа з гранатою, от що я вам скажу. Помічали ви ще раніше, це ваш колега по парламенту поруч сиділа, що вона здатна на таке, як говорить зараз генеральний прокурор? Я думаю, що всі українці це бачили, і це найбільше розчарування. Надія Савченко – це найбільше розчарування кожного українця. Плюнула кожному в душ. Тому що мільйони людей і в Україні, і по всьому світу піднімались, боролись за її звільнення, а вона просто взяла і насрала отуди, прямо в душу, кожному. Тому що так обманути людей, як це зробила вона, це, звісно, треба вміти. Але треба віддати належне роботі російських спецслужб. Це була, ну, сьогодні це вже очевидно, що це була спецоперація по її внедренню сюди. Перший номер списку «Батьківщини» зайшла, очолила. Тобто наші спецслужби мають робити висновки. То, що українців обдурили, люди довірливі, обманути легко. А от що спецслужби лоханулися і дали можливість обвести навколо пальця і фактично ФСБшну консерву сюди політичний простір всунути. Це треба питати із Тимошенко і спецслужб. Чому, по-вашому, генпрокурор оприлюднив інформацію по Савченко аж тепер, а не тоді, коли була підозра порубаної суд? Це питання до генпрокурора. Їм краще знати, коли що оприлюднювати. Ми не хочемо коментувати роботу спецслужб. У нас всі фахівці розказувати, коли оприлюднювати, коли допитувати, коли викликати. Всі фахівці. Спецслужби хай займаються своєю справою. Ми можемо вітати тільки зусилля спецслужб, спрямовані на знешкодження організаторів терактів. Тому що коли там в інтернеті хтось радується, от як було б добре, якби довбанули і взірвали Раду, може б і добре було. Але хай подумають, що на місці випадкових людей могла бути їхня дитина, їхня мати, їхній батько і так далі. Вже цими вихідними планують провести незаконні вибори в анексованому Криму. По цьому питанню, яка може бути позиція України, яких чекати далі наслідки? Позиція України і міжнародної спільноти має бути одна. Незаконні вибори не визнавати і, як наслідок, засудити дії Путіна. Це демонстрація зневаги до міжнародного права, до прав людини, до загальновизнаних кордонів, коли Путін напередодні виборів їде до Криму. Це незаконні дії, і тому міжнародна спільнота не повинна жувати соплі. Вони не повинні відбуватися занепокоєнням. Тому що всі ці занепокоєння, пусті заяви, які ні до чого не призводять, призводять тільки до одного, що Путін іде далі. І сьогодні російська зброя вбиває людей від України до Сирії, до Британії. І це не оголошена, в випадку України це оголошена війна Росії. А в випадку отруєння людей в Британії це не оголошена війна Росії, але така ж війна. І коли Путін напав на Україну, Британія мовчала. Коли отруїли двох людей у Британії, нарешті їм дійшло, з ким вони мають справу. Тому що їх цікавили гроші, замість того, щоб виконувати Будапештський меморандум. До речі, зверніть увагу на вчорашню заяву Саудівської Аравії про те, що вона буде виготовляти ядерну зброю у відповідь на ядерну програму Ірана. Ядерна зброя в Північній Кореї, Іран, Саудівська Аравія – це все наслідки міжнародної політики і сильних світу цього, які відмовились виконувати Будапештський меморандум. І весь світ побачив, що гарантії, які ядерні держави дали Україні в обмін на ядерну зброю, не працюють. І це провокація до того, щоб виготовляти ядерну зброю як єдиний запобіжник проти нападу на державу. Тому ми вкотре наполягаємо на виконанні Будапештського меморандуму як один із головних чинників нерозповсюдження ядерної зброї у світі. Тому що чим більше ядерної зброї у світі, тим більша небезпека для кожного жителя планети за своє життя і за майбутнє. Найкраща гарантія проти нерозповсюдження ядерної зброї – це виконання гарантії перед Україною і за Будапештським меморандумом. Ми здали третій ядерний потенціал у світі. І сьогодні ми не можемо добитися виконання Будапештського меморандуму, ми не можемо посадити за стіл переговорів ядерні держави, які підписували цей меморандум і давали нам гарантії. Нам око замилюванням займаються
якісь переговори у Мінську, замість того, щоб за столом переговорів сиділи Сполучені Штати, Британія, Китай, Франція, ті, хто гарантував нам суверенітет, повагу до наших кордонів, підтримку. І весь світ, коли бачить, що Україну розвели, зброю забрали, а взамін джавеліни дають, це провокує до розповсюдження ядерної зброї. Це надзвичайно поганий сигнал для всіх нас. Не тільки для українців, а для всього світу. Тому що коли вже Саудівська Аравія ядерну зброю збирається робити, хто її завтра буде робити? Може, папуаси з Нової Гвінеї теж захочуть зробити ядерну зброю? Такими темпами може дійти. Тобто я стверджую, що політика, яку проводить зараз Сполучені Штати, Європейський Союз, це політика спрямована на розповсюдження ядерної зброї. Тому що не виконуючи Будапештський меморандум, не виконуючи гарантії перед Україною, вони провокують ці інші країни виробляти ядерну зброю. Виконання Будапештського меморандуму – це якраз програма на зупинення розповсюдження ядерної зброї. Сильні світу цього повинні не займатися очковтирательством. Подивіться європейський континент. 6 військових конфліктів на європейському континенті. Розгорілись вони за останні 20 років. Абхазія, Осетія, Придністров'я, Крим, Донбас, Нагорний Карабах. 6 військових конфліктів на європейському континенті. Що їх об'єднує, всі ці конфлікти? У усіх 6 військових конфліктах участь бере Росія і російська зброя, російський солдат. То, можливо, все-таки європейським дипломатам варто реальніше подивитися на речі, що їхня політика так званого добросусідства, а насправді умиротворення агресора, приводить лише до розпалювання війни в Європі, до розповсюдження ядерної зброї. Тому Європейський Союз, коли нас учить жити, хай вони подивляться на результати своєї політики. Сьогодні жертвами цієї політики добросусідства, а насправді умиротворення агресора, стали українці. Хто буде завтра? Поляки, прибалти, молдавани, чехи, словаки. Хто буде завтра в результаті цієї політики умиротворення, хто стане наступною жертвою російської агресії? Тому ми вимагаємо, рішуче вимагаємо виконання Будапештського меморандуму як гарантія нерозповсюдження ядерної зброї і реальних механізмів захисту України. Зміни формату переговорів по відновленню нашої територіальної цілісності. За стіл переговорів повинні сісти американські дипломати, британські, лідери держав. Врешті-решт, живий сьогодні президент Сполучених Штатів Клінтон, який підписував Будапештський меморандум. Живий, слава Богу, президент України Кучма, який підписував Будапештський меморандум. Живий Джон Мейджор, який підписував Будапештський меморандум від Великої Британії. Давайте їх зберемо всіх тут, в Україні. От ми, наша команда, ініціює. Збіру в Україні Біла Клінтона, Джона Мейджора, Леоніда Кучми, і, на жаль, Єльцин помер. І нехай ті, хто підписав Будапештський меморандум, хай приїдуть і скажуть українцям, що вони мали на увазі 23 роки тому, підписуючи Будапештський меморандум. Чи юридично зобов'язуючий документ? Чи варті їхні гарантії паперу, на якому він підписаний? Наша команда ініціює, до речі, це мала б зробити українська влада, в річницю підписання Будапештського меморандуму, але, на жаль, президент Порошенко скромно скрізь замовчує. Очевидно, йому команду таку дали, ми тобі дамо джавеліни, хамери, а ти мовчи про необхідність виконання Будапештського меморандуму. Порошенко може мовчати, ми не будемо мовчати, тому що це треба бути повним ідіотом, щоб мати кейс із гарантіями ядерних найпотужніших держав, і скромно десь якесь засунути у сейф і робити вигляд, що його немає. Ні одна країна в світі не має тих гарантій, які має Україна. Але водночас Україна єдина, хто не отримує виконання цих гарантій. Тому ми ініціюємо і ми запрошуємо до Києва Біла Клінтона, Джона Мейджора, Леонід Кучма і так у Києві, під Києвом живе. Будь ласка, шановні лідери тодішні, скажіть українцям і всьому світу, чи дійсні ваші гарантії? І чи справді ви думали, коли підписували те, що обіцяли? Я думаю, це шикарна ідея. Вони, слава Богу, всі живі. Якщо вони всі підтвердять, що вони саме мали на увазі, коли це підписували, хай нинішні президенти попробують відмовитися. Це супер ідея. Дякую, що ви наштовхнули мене на неї. 112-й, молодці. Пане Олексій, виходу вчорашнього обрання уповноваженої з прав людини. От як думаєте, чому не підтримали Андрія Мамалигу? Все-таки він був більш незалежний, те, що вимагає міжнародне співтовариство.
березня. Да, на жаль, нашого кандидата Андрія Мамалигу, відомого правозахисника, не підтримали, тому що в цьому залі недостатньо людей, які усвідомлюють, що саме правозахисник незалежний має бути омбудсменом. Але водночас ми віддаємо належне професійним якостям Людмили Денисової, і я переконаний, що Андрій Мамалига буде співпрацювати у правозахисній діяльності з Людмилою Денисовою. Дуже важливо, щоб Денисова не лише на словах була позапартійна, а й на ділі. Тому що права людини порушує в основному влада. І тому Денисова повинна опонувати владі, захищаючи конституційні права українців на працю, на життя, на роботу, на житло, на медичне забезпечення, на безпеку, на достойне життя в рідній країні. І ми їй допоможемо. А якщо вибори не таємними? Чого казали, що вимагали? Думаю, нічого б не змінило. Для того, щоб щось було змінено, треба прийняти зміни до Конституції, які ми пропонуємо, скоротити чисельність депутатів до 250 і 200 з них обрати депутатів від Радикальної партії. Дякуємо.